Дякую волонтерському фонду «Київ Дефендер» за надану допомогу та сприяння в боротьбі з російським агресором нашим Збройним силам України. Дякую «Київ Дефендер» за надану допомогу для ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Дякую волонтерській організації «Київ Дефендер» за надану військову форму. Збройні сили України дякують волонтерській компанії «Київ Дефендер», «Смак Кореї» та людям, які приймали участь. Разом до перемоги! Дякуємо «Київ Дефендер» за допомогу. Путін впливу. Всім привіт, я Олег Андрус. Ми зараз знаходимося в Донецькій області, 72-га бригада. І ми дуже дякуємо волонтерам, які подарували нам багато корисних штук, починаючи від, наприклад, такого масла, синтетичного моторного масла. Це газові балони, які їдуть хлопцям на позиціях. Ну і нарешті саме дорогий подарунок – це стабілізатор напруги, який ми поставимо, або у нас нічого не дорого. Це така дуже дорога штука. За неї дякуємо вам перш за все. Ну і нарешті котячі кордики і інша громадська організація, природно це нам допомогло купити. Так що дуже дякуємо і сподіваємося до зустрічі, і ви всі висловлюємо вдячність.